Програма безоплатних аналізів вже близько року доступна для пацієнтів КНП «Свалявська міська лікарня», у рамках якої жителі громади мають можливість пройти діагностику та у швидкому режимі отримати результати. Все це вдалося реалізувати завдяки меморандуму. Якісні лабораторні обстеження, вони, значить, включають в себе дороговартісне обладнання для лабораторій. На жаль, така невеличка лікарня, як ми, не може у такому об'ємі забезпечити це. І у нас виникла ідея підписати договір про співпрацю із мережевою лабораторією. Спочатку у тестовому режимі минулого року ми так 2 місяці працювали. Хотіли побачити, який буде результат. Значить, приходили хворі, лягали у відділення. Крім тих обстежень, які проводилися на місці, проводилися лабораторні обстеження на базі Ужгородської лабораторії. Лікарі проводять забір аналізів у медичній установі та відправляють для діагностики в Ужгород. Особливо потребують це хворі на цукровий діабет, це специфічні аналізи гліколізований гемоглобін. Такий робиться. Потім хворі із захворюваннями органів кровотворення, тобто гематологічні хворі, хворі із запальними захворюваннями. Біохімічні аналізи – це патологія печінки, підшлункової залози, патологія нирок. Загальні аналізи сечі – теж патологія нирок, урологічні захворювання. Тобто, самий широкий спектр. І крім того, чого ми не можемо зробити на базі нашої лабораторії – це гормони. У рамках співпраці вдається зробити наступні дослідження. Це є і гормони, і загальні аналізи, і біохімічні аналізи, і також і бактеріологічні обстеження, не тільки крові, але і всіх біологічні рідини організму там обстежують. Лікар має перед собою якісні аналізи, все він краще орієнтується у діагностиці і призначає лікування. Це що дає? Які переваги дає? Це дає перевагу точно визначити діагноз, точно призначити лікування, зменшити кількість днів. Також у місцевій експрес-лабораторії роблять аналіз крові та проби на гемоглобін. Наша лабораторія працює сутками 24/7. Вступає хворий, ми набираємо загальний аналіз крові, біохімічні аналізи. У нас на даний момент є нові апарати, які дуже нам упрощають нашу роботу. Є газовий аналізатор, є новий біохімічний аналізатор, нові мікроскопи. Кошти за діагностику лабораторії сплачує лікарня. Та оплата здійснюється за фінанси НСЗУ. В середньому в рік це вартує близько 1 мільйона гривень. Пацієнту це надзвичайно вигідно, бо якщо пацієнт звертається сам, то він оплачує. Якщо знаходиться тут у стаціонарі, він за це нічого не платить. А хто відшкодовує? Лікарня. Всю детальну інформацію та алгоритм дій лікарі повідомляють пацієнтам під час оглядів.